Уже восени, а точніше 12 вересня, буде таки видатна подія, особливо для тих, хто любить Sims. Вийде новенький симулятор життя від компанії Paradox Tectonic у ранньому доступі під назвою Life by You. Тож я вважаю, буде дуже круто розказати вам усі деталі і чого очікувати від гри. А чекати є чого. Наприклад, відкритий світ, транспорт, живі діалоги, які генеруються в залежності від ситуації і інших факторів. Кар'єри. І що саме цікаве, повна глибока кастомізація усіх функціональних і нефункціональних елементів гри. Тож швиденько відправляйте лайк, підписуйтеся на канал і поїхали. Ключова деталь, про яку я просто не можу не сказати, так це те, що розробкою гри займався Роб Гембл. Чому це важливо? Бо Роб Гембл – це колишній віце-президент EA Games, а зараз він генеральний директор Paradox Tectonic. Найбільш відомий він саме тим, що він керував командами розробників Sims 2 і Sims 3. У шматочку відео з трейлеру ми бачимо початок гри, де є такий квест. Вітаємо у містечку, ідіть відкрити пакуночок за дверима. У Sims 2 був такий Сім, якого звали Містер Гембл. Він вітав нових персонажів у містечку і дарував їм такий рожевий подаруночок з комп'ютером. Це дуже круте відсилання до Сімсів других. І я думаю, там буде ще дуже багато цікавих деталей. Як кажуть розробники, у грі не буде екранів завантаження. Це буде повністю відкритий світ, де кожен куточок можна дослідити. Досліджувати можна буде на машині та на іншому транспорті, наприклад, на скейтборді. Місто виглядає дуже симпатично, його ми зможемо змінювати повністю. Ставити лоти, кафешки, різні кар'єрні будівлі та різне інше. Між усіма ігровими та неігровими персонажами можна буде переключатися у один клік. До речі, трішечки про графіку, бо вона виглядала, знаєте, наче у інді-хорор-грі на Юніті за $1. Але уже у трейлері гра виглядає набагато краще. Анімація виглядає ще трішечки кастурбатою, особливо це видно при зміні анімації. Персонажі і інтерфейс теж могли б виглядати трішечки краще. Але розробники кажуть, що вони все ще займаються покращенням графіки, і я дуже сподіваюся, що на релізі гри вона буде виглядати набагато краще. Тож схрестимо пальчики. Інтерфейс звичний, ми бачимо дії персонажей, їх потреби, якісь менюшечки, взаємодії. Але це не так цікаво, як геймплей. Саме геймплей підвищує мій тиск. Я просто навіть боюся наврочити. Тож, у трейлері ми побачили якісь основні дії, типу прання, до речі, яке уже йде у базовій грі, а не у доповненнях, приготування їжі та деякі взаємодії між персонажами. Але що саме круте, так це те, що практично усе у грі можна буде створювати та змінювати. Що я маю на увазі? Наприклад, кар'єри можна буде використовувати ті, які вже є у грі, можна буде їх змінювати і навіть створювати свої. Мені навіть страшно, що напридумують гравці і що напридумую я. Змінювати можна буде аж до скрипту взаємодії з предметами. Але що більш усього мене хвилює, так це діалоги у грі. По-перше, у грі не буде ніякої видуманої мови типу сімлішу, там буде англійська, чи я сподіваюся, буде українська. Реакція персонажей і їх відповіді будуть залежати від ситуації, від настрою і від інших факторів. Але що саме круте, так це те, що можна буде створювати свої діалоги. Як ви бачите по відосику, тут будуть цілі розвітвлення, відповідей, реакції. Я це просто неймовірно люблю і дуже чекаю за це гру, бо я обожнюю створювати різні історії, якісь сюжети, якісь просто фантастичні, розмови. І мені дуже хочеться це пощупати. Буде дуже круто бачити, що понапридумують гравці. Ця функція – це у більшості те, чому я саме чекаю гру. Персонажі будуть ходити на роботу. І ми будемо ходити з ними. Ми не будемо їх посилати у будівлю, у якій вони будуть просто зникати і потім їх чекати. Ми будемо саме керувати
персонажами на роботі і впливати саме на якісь ситуації, на їх кар'єрний ріст. Багато показувати про створення персонажей та будівництво я не буду, бо самі розробники не так багато прямо показали. Тут ми бачимо саме персонажей, їх характер, навіть їх персональний транспортний засіб. Будівництво також нам багато не показали, але воно виглядає прикольно. Небагато різниці від будівництва у Сімсах, таке ж створення кімнат, розміщення меблі. Life by You буде грою самою масштабною можливістю модифікації. Практично розробники нам дають свій софт, з яким вони розроблюють гру, щоб ми змогли створювати елементи гри. Ви зможете створювати свої заходи, свої навички, свої кар'єри, свої квести, свої історії і взагалі все. У мене голова просто обертом іде. Ще вам трішечки накидаю маленьких деталей, які розпалять ваше очікування гри. Наприклад, можна буде керувати транспортом, буквально керувати їм, типу як у GTA. Думаю, збивати персонажей не можна буде, я сподіваюся, бо це буде якийсь треш. Можна буде не тільки змінювати швидкість плину часу, а саме переміщатися у часі. Тобто там на неділю вперед, на неділю назад. Як саме вони це реалізують, я не знаю. Функція, в принципі, не така і важлива, але це прикольно. Буде колекціонування предметів, а також буде шопінг. Саме шопінг, який він був у Сімсах других. Ви будете приїжджати у магазин, вибирати предмети, купляти їх, іти на касу. Це дуже прикольна деталь, бо мені це дуже подобалося у Сімсах других, але дуже не вистачало у Сімсах четвертих. Вау, я вам тут понарозказувала, сама себе запалила. Спочатку я поставилася до гри скептично, саме тому, що я побачила графіку, але коли я побачила трейлер, ну прям усе. Я, коротше, буду збирати вже грошики на ранній доступ і точно його куплю. Дуже хочу пограти, саме чекаю ці модифікації, можливість створення діалогів, можливість створення квестів. Вау, це буде дуже круто. Ви просто собі уявіть, скільки буде контенту, навіть на ранній стадії. Дуже чекаю гру, і мені дуже цікаво почути, що ви думаєте. Будете ви чекати гру? Сподобалася вона вам по трейлерам поки що? Обов'язково пишіть свої коментарі. Якщо вам було цікаво, інформативно, обов'язково залишайте свої лайки і підписуйтеся на канал. Ну, а по традиції ми побачимося з вами у наступному відео.